Ми витримали карантинні обмеження і навчилися цінувати живе спілкування. Ми розуміємо і усвідомлюємо, наскільки важливі офлайн-зустрічі. Тож готуємось зануритись в роботу і розпочати будівельний сезон саме на виставці «Київбілд», яка відбудеться 16-18 лютого 2022 року. Це будівельна виставка для професіоналів. А редакція журналу «Профбілд» вже готує бізнес-зустріч експертів ринку бетону та залізобетону. Зустріч відбудеться 17 лютого об 11 годині. Мета зустрічі – консолідація максимальної кількості учасників ринку бетону задля сприяння більш динамічному галузевому розвитку, обмін досвідом та обговорення проблем, котрі виникають в процесі роботи, та дійти спільних рішень щодо їх вирішення. Тож запрошуємо вас на виставку та на бізнес-зустріч. Долучайтеся, з нами цікаво!